Ця ікона першого колекції Олександра Чернова. На ній зображені Святий Миколай та Богородиця з дитиною, розповідає кураторка проєкту Лариса Чернова. В народні ікони дуже часто вносили ось такий квітковий орнамент. Він був абсолютно різноманітний. Ми бачимо, що часто народний іконописець, до речі, дуже гармонійно поєднує ось тут кольори. Тобто однією лінією так змальовує одяг. І що цікаво, що Ісус Христос тут вдягнутий в таку сорочечку. І дуже часто іконописці вносили елементи одягу і народні атрибути в свої ікони. Майже усі ікони у приватному зібранні, каже колекціонер Олександр Чернов, віднайдені на Поділлі. Я не можу сказати, що вони всі писані на Поділлі. Но вони були в хатах іменно в цих регіонах: Дражня, Дунаївці, Кам'янеччина, Летичів, практично, і Могилів-Подільський. Як же ж так, кажуть, вони такі наївні, примітивні. Ну, думаю, таким одним мазком написати сложно. Дуже цікаво, що деякі ікони виконані в формі вікон, які захищають дім і господарів, власників цих ікон. Роботи дуже цікаві, духовні і душевні, теплі. В експозиції представлено 90 ікон. Олександр Чернов розпочав їх збирати 30 років тому. Колекціонер каже, згодом почав вивчати народні ікони. За словами мистецтвознавиці Людмили Рожко-Павленко, у представлених образах можна побачити стиль написання саме подільської ікони. На одній іконі можна було вмістити кілька образів. І ці образи надзвичайно красномовні. Здебільшого і Богородиця, і Ісус Христос, і дуже багато Миколаїв дивляться на вас. Особливість, яка була в іконі, в тому, щоб не дивлячись на те, де б ти стояв і де б ти був, коли ти молився на образ, що він на тебе дивиться. Це історія нашого села, історія наших родин, ці віконниці, які відкривають, закривають родину, і це прекрасні роботи, можливо, вони там кажуть не канонічні, вони намолені, вони мають магніт. Вони є реально діючими іконами. Переглянути виставку в іконниці роду у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративного мистецтва можна до 25 червня. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.